Шановні користувачі, у програмі MEDOC оновлено форму звіту з ЄСВ та порядок його заповнення. Для створення додатку 4 перейдіть у звітність «Єдиний внесок» та оберіть додаток 4. Відкриваємо та заповнюємо таблицю 6. Виконайте перевірку та збережіть документ. Далі заповнюємо таблицю 5. Будьте уважні, таблиця 5 доповнена новими колонками. Далі відкриваємо таблицю 1. За необхідності дозаповніть її, перевірте та збережіть. Зверніть увагу, таблиця 1 доповнена новими рядками. Після заповнення таблиці 1 увійдіть таблиці 6 та 5, виконайте перевірку та збережіть їх. Відправте звіт до контролюючого органу, попередньо його підписавши. Квитанції з результатами перевірки звіту приєднуються окремо до кожної таблиці.